Засідання виконавчого комітету Ужгородської міської ради його члени розпочали із внесення у порядок денний питання, пов'язаного із нічною роботою одного із розважальних закладів міста. Це питання вирішували на прохання міського депутата, котрий звернувся, аби навели лад. Не маючи відповідного дозволу працювати після 10-ї вечора, розважальний заклад порушує громадський порядок, на що неодноразово скаржаться мешканці, які проживають неподалік. Ми зайшли в тупик, не знаємо, що робити. Якщо після 22 годин вони не мають право працювати, про що вони знають, навіть що будівля не зана експлуатацію, навіть непонятне питання земельної ділянки, яке в кадастровому номері по сьогоднішній день числиться за Міністерством надзвичайних ситуацій чомусь. Тому питання після 22 ми викликаємо міліцію, слава Богу, приїжджає. 22 години приїжджають, починається танці на льду, вибачаюсь, до 2 годин ночі, поки витягнуть того власника, поки попросять, випишуть йому штраф, до 2 ночі грають музика. У підсумку міський голова дав протокольне доручення перевірити наявність дозвільної документації на роботу розважального закладу та усунути всі порушення. Після чого присутні розглянули програму відшкодування за так званими теплими кредитами. У 2017 році ужгородці скористались державною програмою на суму більше 15 мільйонів гривень, з яких 10% згідно договору сплатив міський бюджет. При підготовці цієї програми ми зверталися у банківські установи державні, які є учасниками даної програми, і орієнтовно ми плануємо, що в середньому по 18 мільйонів гривень буде вартість кредитів на впровадження енергозберігаючих заходів. Міська рада бере на себе відшкодування 10% відсоткової ставки. Затвердили під час засідання і зміну грошової норми харчування дітей у дошкільних навчальних закладах та дошкільних групах навчально-виховних комплексів міста. Впродовж двох останніх років ціна харчування складала близько 22 гривень. Наразі ж із значним підняттям цін на продукти харчування її збільшили майже у 2 рази. Аби фінансово не обтяжувати батьків, виконком вирішив ввести формулу 50 на 50. Тобто половину харчування сплачують батьки, іншу половину – міський бюджет. До цього часу 60% харчування фінансувалося батьками, а 40% – міською радою. Сьогодні ми просимо встановити у ДНЗ загального розвитку 43 гривні вартість харчування і у санаторного типу – це ДНЗ номер 18 – 64 гривні на харчування. Однак, щоб зменшити навантаження на батьків, то просимо також змінити відсоткову вартість сплати батьків і відповідно міською радою. Ми пропонуємо зменшити навантаження на батьків і встановити 50% бюджет, 50% вартості, щоб сплачували батьки, і 50% за рахунок бюджету міста. Закінчили засідання присутні за слуханням звіту від керуючої справами виконкому щодо виконання плану роботи виконавчого комітету за другий квартал 2017 року.